Всім здравствуйте. Что-то мене Ярик с видео со своими затянул, что тоже охота снимать. Поэтому как бы видео отчет начнем с такого магелланчика. Сегодня 27.10. Вот. На пару часиков выбрались. Покидаем, пополоскаем щучку, пользуясь моментом. Хочу передать привет и благодарность магазину «Рыбалка». Кто с Броваров, советую, на Черняховского, возле Пожарной. Професіонали в своєму ділі. Як кажуть, херню не посоветують. Все скупляюсь тільки в них. Починаю від крючков на поплавочку, заканчивая лодками. Поэтому как бы так. Так, а дядю Олегу Ярик передавав теж привіт. Завезли Ярика в село. Потому что супруга в положении. А с этим коронавирусом болеть нельзя. Как бы так. Ладненько. Буде щось цікаве, включаємося. Наконец-то. Наконец-то. Два ударчика було. Ось така кілушечка. Ой. Та ні, нема кілушечки. Ну, нічого. На юшку буде. Возьмем. Кстати, взяла на магелланчик. О, що це в мене тут? Ага. Только солнышко зашло и сразу пошли поклевочки. Ну, два удара було хороше. Ну, як кажуть, сама крупна всегда сходить. Ага. І заводиш. Привет! Нарыбачилась? Ну сейчас и покатаем. І виїжджай.
потім так. Яка Ні, разниця? я думав, 200 кубиків недалеко зможе заїхати. А потім, коли побачив, як в оцій калюжі тоді там грязь була одна, так там, як Андрея кладуть, тоді Андрея не було, тоді Сережа поставив грязь, я на ну кладу, таке, ні, там,
бавить, хватить. Бачили, як ми по болоті їздили. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока!